Это продуктами. Да? А может и не продуктами. Трупачками так. Да. Тут в помещении две четверти свиных лежало. Они остались. Ага. Форму разваливают. Бачу. Угу. Я так понимаю, что частково сюда противники дома разбивают. Ну тут так, по-моему, мало у нас цикаро. Короче, на поворот головы. А ну дай сюда фонарь, там что-то ленточка, что там было. Ну, что-то мне там выхопило, типа, что. А, это уже сдалось. Угу. Так, так. Угу. Нормально дело. Давай. Пусты? Да. Угу. И тут обезьяны спали. Угу. Я тоже спал. Документы чи що там? Чи пусто? Тяжловська швейна фабрика. Угу. Спали, стяли, блин. Да. Сумка якраз десь. Що це? Там посвіти. Да, под сумочок забирав. Угу. Паша, якщо щось побачиш, то клич, щоб я це. Угу. Да. Ну, броня чи що? Да. Це їх? Броня наша. А, наша. Вони склад роздербанили, вони у ставки. Угу. Вон, ага, бачу. А, класний по кутах. Це наш, так? Да? Наш. Це, наш. А це по а, темповський теж наш. Темп 3000. І тут холодно. О, дивися. Що це? Генератор, воно. Паша, ну світане, що це? А, сухарі. Угу. І навіть жодного пошкодження немає. Тобто їм тут було піти з комфортом. Та да. Ну, єдине, що як в хліву. Такс. А ну, світане. Вінчестер на місці. Ніхера вінчестер не на місці. Бачиш? Видернули винт, да. Видернули оперативку. Да.
Ты сами, да? Да, ты сами. Угу. О, давай, давай. Угу. Китель хороший. Треба брати. Ящик пустий. Ці козирини. Ну, Comedy Club дивилися, бачиш? Так. Да. Тут видно якийсь куточок офіцерський. Ну бо, бачиш, ноутбуки і ці, ну такі умови якісь більше. А, оця фішка, блін, що воду де... Ну, очищувати воду. На колінник. На колінник треба? Зелений загальновійськовий. Що, не собака була чи що? Дуд, видишь? Угу. Снял? Да. Это он аж за аэропорт туда снял. Угу. С таким большим. Угу.
Де на третій, ми там з третього. Угу. На другий. Четвертий, п'ятий, там нічого цікавого нема. Ні, в душ, там якісь качалки примітили. Тут все перевернути було. Тут ми ходили, чи я не пам'ятаю, в цій шахті ліфти? Ні, не в цій. Ходили АК-112 поставки. Ну от, пожалуйста. Ага. Газ 100 міль, вода, щось вони якесь тут планували. Київ, ми, ага. Наші. Наші. Це вже тут розгребли дуже багато. Було все приблизно так. Угу. От по поводу бухла. Поїло, бери за собою. Виходи, не бойся, виходи, не плач. Угу. Мудрість. Тут, пожалуйста, по поводу бухла і все. Угу. А це просто робить, да? Да, ну це я дивлюсь, що вже поприбрали. Угу. А то, що поверху нижче, ти кажеш? А ми зараз вийдемо до кінця коридора. Угу. Там вже прибрали. Там в кінці сейфі виходили. Ось так. Це типа медпункт у них був чи що? Я розумію, що так. Всіми сейфами позакривали вікна, позасорювали. Угу. Тут, пожалуйста, пожалуйста, не устраивайтесь здесь сразу. Срач. 24-е, 03-е, 22-го.
так вот много в каких местах видел, подписывали, кто где спит. А, це вони використовували столи як лежанки, так? Да? Я навіть тут знаходив Біблію відкриту. Не пам'ятаю, де саме. Це їх. Це їх протигази, так? Да? Бо на банці був чехол в їхній розвідці. Розстріляний з усе, я так розумію. Нафіга. А? Нафіга. А так все. Вдома вони заходили, так таке саме робили. Бо був би пістолет, то пробив би. А це вже їх бронік, да? Далі? Да. Ні, у нас. А, це тамповські. Угу. Ну, про це нормальні явлення пісні. Угу. Всі жорсткі диски, що в нас в частині, що тут, вони все позмирали. Мав мій комп'ютер зберіг. Так от вони подати не можна. Я думаю, що то їх. Бо я давно вже у нас таких не було. Та у нас, по-моєму, таких і не було. Ну, ще при внутрішніх військах. Да. Отак вони і жили. Да, тут, блін, добра валом. Штани їх, да? Угу. Це зимові, так? Так. Да. Це такі теплі. Одні штанятка беру. А може навіть дві беру. А, дві пари возьму, це все. Ей.
Це не таке. І санвузол був, да? Це не так милися, а вода стікала в ліфті. Просто сюди, в шахту ліфту. Угу. І отут знайшли були три автомата. Ну, пошкоджених, правда, ну. Я сапери відправив, вони кошкою підняли їх. Угу. Ну, вони тут смітник такі зробили, да, з цих? Угу. Може і решта запчастей є. Угу. Там. Це типа внутрішнє розміщення схема якась столова, ПТР, щось, щось тут вони малювали, так? Пожалуйста, пиончик. Угу. Ну, тут таке саме, таке, що світло є. Ну, це вже повідкривали, бо не було. Угу.
Ну, влажні мечти. Да. Я такого уебанства вже, блядь, років 20 не бачив, блядь. Що там, шиночки є щось? Тут у вас. Да? Їхні. А фільтруючі є? ГП5, охуеть. Надо вон чинить? Да нет, тебе. Без курева не уходи за мной. А, це цікаво. Шлемофончик є? Прямо з радійкою і з ларингофонами, блін. З цією пиздою, блін. Все, блін, заберу. Це дуже охуєнно. Це була якась РПС-ка, наша, їхня. Наша. В них, ну, все в їхній розказці. Да. А шлемофончики зачетнее. Не запас уже позбирали, блядь, позволял усилить их тоже.
Через під. Вет, туман. То розбудить тобі його. Тут спав Бетман. Да, от видно по ленточці, блін, що да, що це справді був Бетман. Бетмановську ленточку. Саме інтересне, що з м'якою подушкою. Ага. Бетман, да. Валенки. Ну тут же чисто, тут же. Тут же вправо. Да. Так. Кульок було би хорошо, бляха. Нема кулька. Нема сумки. І 31-я бригада, перший бат. Угу. Ох, парашютная сумка. О, отлично. Ну, чуть-чуть рваная. А, тоді хуёво. Засунем? Да. Давай. Надо было сначала, давайте сначала штаны. Да, у меня, блин, всю дырку закрылись. Тримай, тут моя камера, блин, вроде. Раз. Це гамашик. Так, це кладу. Карман. Собр 70. І чогось крышка. Від холодильника імені Собра. Вот с левой стороны надпись на стене. Спецназ Тихоокеанский. Гостомель, аеродром, знищена мрія наша, літак, ан. Ну і, власне, знищена москальська техніка, яка тут базувалася.
краплі зробити, це можна зробити. Я завжди хотів побачити цей літак, але я не думав, що я його побачу саме в такому стані. Це вперше я бачу мрію не там в соціальних мережах, не в інтернеті, а вживу. Дуже прикро, що... Так вот.